25 січня відбулася позачергова сесія Золочівської районної ради, скликана у зв'язку із суспільно-політичною ситуацією в Україні. В сесійну залу прийшли як депутати, так і громадськість міста. На даній сесії було підтримано звернення депутатів усіх рівнів Львівщини, що було ухвалено 22 січня на Майдані в Києві. Окрім цього, було створено робочу комісію по створенню Народної ради. Детальніше про це та багато іншого дивіться далі. Але вернімося до Золочева. Що ми сьогодні почули? Зачитав голова районної ради про те, що депутати із фракції партії регіонів вирішили саморозпуститися. Ну, ви знаєте, це щось таке, от, що коли тобі сина застрілять, а ти скажеш тому вбивці, а пішов ти там кудись там. І на тому все. Ми закликали депутатів від партії регіонів впродовж, напевне, початку цієї каденції. Хлопці, залишіть ту злочинну банду. Вийдіть із тої партії. Вас будуть поважати в Золочеві. Бо, в принципі, ви не такі вже й погані хлопці. Вони не чули цього. Коли, знаєте, харківські угоди там ратифіковувалися, чи то, що, в принципі, була не ця рада навіть. Вони не чули, коли приймалися закони про мови в Україні, коли багато інших законів таких приймалося, коли там центральна влада в особі Януковича і Азарова, знаєте, ну, по суті, топтали честь українського народу, а тут робився вигляд, а давайте, а чому ми будемо про це говорити? Ми повинні займатися господарськими справами. І я не один раз з цієї трибуни говорив до окремо, що Ярославе Романовичу, що ми, депутати з опозиційних партій, як правило, завжди підтримуємо ті рішення, які стосуються розвитку економіки в районі, розвитку освіти, культури, охорони здоров'я чи бюджету. Ну коли питання заходить про те, що треба боронити честь української нації, тут ми не можемо мовчати, і ми вас глибоко засуджуємо. Позиція адміністрації з самого початку була чітка і зрозуміла. Не допустити ніяких конфліктів, провокацій і протистояння в районі. І керівництво адміністрації завжди говорило, і виступав тут Ярослав Романович, виступав я, говорили, що ми не ніколи не підемо на того, щоб наша міліція чи наша військова частина стояли проти народу. І ми з народом. Що стосується голови адміністрації, знаєте, я не хочу, щоб говорити і не чути десь якось ті думки. Є лікарі тут, які скажуть, що на даний момент Ярослав Романович знаходиться під капелькою реанімації. Ганьба! Ні! Що стосується? Можна провірити? Я говорю, так. Завжди своє рішення приймав сам, завжди своє рішення і готовий відповідати за ті рішення, які прийняті. І я вже казав, що вчора мною була написана заява про від партії регіонів перед нами районною організацією. Все. У мене питання до всіх депутатів районної ради і взагалі до районної ради. Чи є політична воля кожного депутата особисто і колективно визнати закони 16 січня депутатовські незаконними і не підчинятися їм на території району. Це саме була, що я хотів запитати. Це саме була, що я хотів почути, хоча б, щоб люди, які знаходяться на території району, які зараз протестують мирно, щоб мали захист хоча б районної ради. Зрозуміло, можу сказати. У нас є рішення, перше, підтримати звернення депутатів усіх рівнів Львівщини, ухвалено 22 січня 2014 року на Майдані в Києві. І друге, оприлюднити дане звернення в газеті «Народне слово» через районне радіомовлення.
Я поставлю за основу проголосувати, якщо будуть доповнення до рішення сесії, ми проголосуємо доповнення. Згода? Згода. Читаю. Представляючи інтереси та висловлюючи позицію територіальних громад області, враховуючи суспільно-політичну, соціально-економічну ситуацію в державі, відповідно до статей 22, 40 Конституції України, статей 2, 3, 4, 21 Закону України про місцеве самоврядування України, статті 3 Європейської хартії місцевого самоврядування, збори депутатів усіх рівнів Львівщини вирішили. Перше. Підтримати боротьбу українського народу за збереження державної незалежності і суверенітету України, відновлення конституційного ладу та гарантування дотримання і непорушності прав людини і громадянина України. Друге. Підтримати план дій Майдану та опозиційних сил 19 січня 2014 року. Зокрема, не визнавати так звані закони, ухвалені 16 січня 2014 року, як юридично нікчемні та такі, що порушують Конституцію України. Утворити Народну Раду як об'єднання народних депутатів України, членів опозиційних фракцій Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Всеукраїнського об'єднання «Свобода», «Удари» Віталія Кличка та позафракційних народних депутатів, які залишаються на позиціях захисту демократії, конституційного ладу та парламентаризму. Відповідно до статті 5 Конституції України, доручити Народній Раді після підтвердження її повноважень українським народом сформувати всю вертикаль влади, починаючи з уряду народної довіри, який повинен отримати підтримку на Майдані. Провести всеукраїнське народне голосування заступних питань. Висловлення недовіри президентові України Віктору Януковичу та його відставки у конституційний спосіб. Висловлення недовіри тим народним депутатам, які 16 січня голосували за так звані закони про диктатуру. Підтвердження у конституційний та законний спосіб народу України повноважень та легітимності Народної Ради. Відновлення конституційного ладу в державі. Унеможливлення побудови тоталітаризму та диктатури та повернення до Конституції України із змінами та доповненнями, внесеними у 2004 році, яка була неконституційно та незаконно скасована. Утворити конституційні збори як орган для підготовки проекту нової Конституції України, яка відображала новий, якісно усвідомлений суспільний договір між державою і громадянами за метою забезпечення демократії, суспільної довіри та верховенства права, відновлення балансу між гілками влади, посилення місцевого самоврядування. Провести народні демократичні вибори Київського міського голови та Київської міської ради, забезпечуючи їх підготовку та організацію. Звернутися до органів місцевого самоврядування щодо створення підрозділів муніципальної міліції та заводів народної самооборони, громадських об'єднань для участі в охороні громадського порядку з метою забезпечення реалізації народного волевиявлення, покласти на ці підрозділи завдання забезпечення громадської безпеки, боротьби з корупцією, організованою злочинністю, наркоторгівлею, підтримання правопорядку під час виборів. Звільнити та забезпечити повну правову реабілітацію усіх політичних в'язнів, в тому числі Юлії Тимошенко. Третє. Вважати закони, прийняті у неконституційний спосіб Верховною Радою України 16 січня 2014 року, такими, що суперечать Конституції України на народному та чинному законодавству і згушують права людини, а також звернутися до Верховної Ради України з пропозицією скасувати її. Четверте. Висловити повагу до позиції українських церков щодо єдності з народом, засудити дії Міністерства культури України щодо Української греко-католицької церкви та вважати її такими, що порушують вимоги законодавства України про свободу совісті та релігійні організації, спрямовані проти всіх українських традиційних церков. П'яте. Вимагати президента України і центральних органів виконавчої влади негайного зупинення та застосування сили проти громадян України та невідкладно розпочати діалог з метою подолання системної загальнодержавної кризи. Шосте. Підтримати вимоги опозиційних сил та євромайданів по всій Україні. Сьоме. Визначаючи необхідність посилення захисту життя та здоров'я громадян, інтересів суспільства і держави, надавати допомогу та підтримку у створенні та діяльності громадських формувань з охорони громадського порядку. Восьме. Звернутися до правоохоронних та судових органів області з вимогою
не виконувати явно злочинні розпорядження чи накази, дотримуватись норм Конституції України та вимог законодавства України. 9. Звернутися до Ради безпеки, ООН, ОБСЄ, Ради Європи, світової громадськості з проханням негайно дати оцінку грубому порушенню Конституції України та масовому порушенню прав людини в Україні. 10. Звернутися до керівництва силових структур області, військових частин, частин Служби безпеки України, МВС, ДПСУ та інші залишатися на місцях дислокації і не відправляти бійців на війну проти власного народу. 11. Звернутися до усіх жителів Львівщини, яким небайдужа доля української держави, із закликом не гаяти часу та виїжджати до Києва на підтримку тих, хто вже не перший день обороняє незалежність України. 12. Рішення зборів публікувати у засобах масової інформації області та розмістити на інтернет-сторінках РАП усіх рівнів області. Звернення ухвалено 22 січня на Майдані в Києві. Я думаю, всі ті питання, які нас цікавили, тут викладені. Якщо є ще доповнення, будь ласка. Я вважаю поставити на порядок денний ще питання, що ми сьогодні маємо проголосувати, що ті злочинні закони, які були прийняті 16 січня, що Золочівська районна рада їх не визнає. Що ми повинні розробити цільові звернення до Золочівської районної міліції і до військової частини. Сьогодні немає таких звернень, але ми можемо записати пункт, що звернутися з конкретним зверненням до працівників правоохоронних органів, зокрема УВС, і до службовців ВЧ-3007. Такі звернення побудувати сьогодні, завтра, в понеділок скликати президію районної ради, погодити, їх опублікувати в пресі і передати, значить, командирам командуванню оцих правоохоронних органів військових частин на території нашого району. А там ми запишемо, що вони повинні бути з народом, що вони не повинні виконувати злочинних наказів і так далі, і так далі, і так далі. Згоди народу від самооборони. Якщо була пропозиція, що телефоном номер один буде телефон голови районної ради, також що були створені кілька загонів народної самооборони. Тобто кілька там десятків чи більше хлопців, чоловіків, які будуть готові в будь-який час виїхати на допомогу. Там мобільні бригади. Кілька таких мобільних бригад на загоні народної самооборони. Запитати військово це зробити сьогодні. Тому що навіть є різні заворушення під частиною, так в нас відбувається там вже, коли якісь команди поступають, щоб от, власне ті загони прибували власне, під частину, куди буде потрібно. Ви знаєте, що один із залучів'ян 10 грудня був затриманий в Києві, це Андрій Магеровський. Андрій Миколаївич Магеровський був затриманий працівниками Кримського верху, доставлений у жовтневі районній міліції. Наші залучив'яни мають телефони всіх нас, координаторів там, і Андрію вдалося передзвонити до мене. Йому була надана правова допомога, адвокати, на другий день був суд, з ним був адвокат. Тому просив би всіх, які будуть, бо наша міліція, районного відділу міліції, може ці речі не робити. Це може робити Київська міліція і другі райони, захватять людину. Ті хлопці, які піднімають питання по автомайдану, там є 5 машин, вони поїхали 6 машин, вже їх заарештували, так? Провокації, тітушки, це все може бути. Тому питання інформації, любу інформацію стікається або штаб Шашкевича 8, або до Володимира Йосиповича. Тому підтверджується інформація на картині, і ми це будемо робити. Тепер щодо блокування ГОРКПП. Ніякі провокації. Ніякі провокації. Якщо буде там заходи, штурмувати, забирати зброю, значить цих людей треба затримати, бо це люди, які закликають до насилля. Ми мирна акція, ми мирно протестуємо. Не робити цього, тому що є гарячі голови, були перекривати шлізну дорогу, на хвилину перекривається, збивається графік поїзду, не дай Бог, що це стане. Ясенівці перекривати, все, давайте йдемо. І п'яних, випивших, наколотих, щоб там не було. Тому це є питання. І останнє, що хочу сказати. Багато залучив'ян поїхало в Київ. Багато. На 3 дні, на 7 днів, на 10. Щоб там була дисципліна.
Я прошу, щоб там була дисципліна, бо деякі молоді хлопці, які зі мною там спорили, тут спорять, вони не знають все. Я знаю, я можу тепер сказати вам одну річ, що в зв'язку з тим, що на Майдані зменшило кількість людей, штабом було прийнято рішення заманити Беркут на Майдан, заманити їх туди, щоб вони самі прийшли, розгромили наші палатки, вірвалися на сцену. Оце було, щоб вони перший крок зробили. І ми, коли ночували там і знали, що це може бути, у нас було в палаці всього 6 чоловік. Що ті дубинки з дерева чи ті каски можуть проти Беркута встановити? Але ми не боялися цього. Тепер золочив'яні українці є більше, тому треба штаб робити деякі речі і буде потихеньку, як кажуть, наступати по інститутській і закрити їх у урядовому кварталі. Тільки така операція має бути. І сторони Грушевича. І тактика повинна, дисципліна повинна чітко виконуватися, але людей повинно там бути багато. Я бачу з тих всіх пропозицій стоїть питання створення Народної Ради і створення робочої групи. Я прошу до уваги.